П'ятниця перед Великоднем для жителів цього столичного будинку була дійсно страсною. Сусід із 15-го поверху, який ввечері повертався додому, вкотре не зміг спокійно пройти повз цілі шибки і жінку-консьєржа. Двері були розбиті всі. Він туди лезе, говорить, я тебе рознесу, витащу за волоси і все б'ю. У цей час із будинку виходив Анатолій. Він вступився за жінку і за це отримав кулаком поміж очі. Бив тут вікно, до охранниці рвався. Я кажу, що ти робиш? І все, він одразу на мене налетів, вдарив мене і розсік. Поки чоловіку зашивали рану у лікарні, у двері його кривдника вже стукала поліція. Але просто так здаватися в руки правоохоронцям дебошир не захотів. Побіжав в квартиру, вибіжав з матеровки, пригнув на міліціонера, хотів його вдарити, але той успів повернутися. Родині Мордовіних пощастило жити поверхом нижче сусіда-скандаліста. Той 6 разів їх затоплював. Востаннє через гарячу воду у квартирі закоротила проводка і здувся паркет. Ну от паркет у нас весь підставав. Ходиш, як не по піаніну. А коли сусід вночі вмикає гучну музику, у під'їзді не спить жодна людина. Жителі підозрюють, причина такої поведінки у наркотиках. Наркотики чи воздействие, то есть он не совсем в здравому умі. На нього сусід теж нападав, скаржиться голова ОСББ. Через це чоловік навіть найняв собі охоронця. Інші жителі, яким бодігард не по кишені, пишуть заяви у поліції. Їх уже назбиралася ціла папка. А хто йому ще робить? Ніхто, всі бояться. Але є серед жителів будинку і ті, які чоловіка жаліють. Кажуть, у нього було важке дитинство, через це і з'явилася агресія. Дитина була покинута з дитинства, дитина вулиці, ніким не обнімана, як то кажуть, і не приласкана ніколи. І тому він зараз отак себе поводить. А ось і той, кого боїться увесь під'їзд. Цілий день Віталій провів у парку. Там є озера, вони дуже полезні. Це не лічебне, лечить дихання і геніталії, особливо у парней. Поки був у відділку, його мати змінила у квартирі замки. І чоловіку тепер ніде ночувати. У мене міліція відбрала паспорт, відбрала ключі, відбрала все. У мене є, знаєте що, от труси, а тут у мене стрепс. Це був. Від того, що бив шибки, у парадному чоловік не відхрещується. Хотілося зняти двері, воно розтріснуло. А двері зачем знімати? Тому що я їх поставив. Мені було 9 років, я з отцом строїв всю цю будку сам. Але те, що бив жителів, категорично заперечує. Доводиться робити сусідам очну ставку. Скоро допомоги, бумажка в мене є, скоро визивали. Ви не пам'ятаєте? Що... В нього очі були як барана. Я не знаю, що він, чи він наколов, чи напився. У поліції Віталій стоїть на обліку як сімейний тиран. Проти нього відкрили 3 кримінальні провадження за побиття і наркотики. Але лише суд може запроторити чоловіка за грати. Дуже багато в нас заяв, але в нас немає підстав для того, щоб його тримати під вартою. Через надто гуманне законодавство сусідська війна затягнулася. Жителі будинку мають новий план – хочуть лікувати Віталія. Утім, робити це примусово закон теж забороняє.